Так, фрезеруємо від насоса кришечку від шестеренчатого літочкою. Так виходить поверхня. Оборотики 600, подача 46. Так. Ось така вийшла поверхня. Просто гарненька. Нема до чого придертися. Все класно. І заодно були підчищені поверхні на самих лопастях. Отак він має стояти тут. І все має крутитися. Гарненько. Матеріал нержавійка. Поверхні чітко. Забоїнка від шпонки. Треба її поправити буде. Все чітко. Робимо ремонт варіатора комбайна, вірніше, кріплення до його. Там був такий палець, до ньому вийшла виробітка, тим варіатором кидає з сторони в сторону. Виробітка порядка 20. Виставився на підшипнику, знімаю 2 соточки. Заліз довгою лапкою, цим прошукачом. Зійшлося, в принципі, все майже з 300. От зараз розточую. Тут палець весь однакового діаметру, але я зроблю трошки інакше. Я зроблю задній хвіст трошки грубшим, потім вже цей діаметр буде другий, коротше. Для того, щоб не пропихати через цю втулку однаковий діаметр. Палець, звісно, буде точитися новий. Палець зробиться новий. Всередині буде трошки прослаблення. Бо там стоїть 2 втулочки, одна на зустріч одній. От. Це зекономив клієнту пару рублів, бо не прийдеться йому купляти бронзу зараз, шукати непонятно що. А він вже зразу обійдеться ось цими старими втулочками, що тут є. От. Я думаю, що тут запас більше, ніж достатній, бо я зняв всього-навсього 2 десяточки. Бачите, яка стружка там. В общем, мізерна сторожечка. Тому все нормально буде працювати.
От, якось так. Так, розбираємо. Це вже у нас готовенько все. От. Бачите, стружки багато не надер. Тобто зняв по мізеру. Така маленька кубка. Стружка. От, і що у нас вийшло всередині? Я вже там пальцями зацапав. Ось так воно вийшло. Розточка. І з другої сторони. Відповідно. Зараз трохи повитираю. Самому цікаво, що там вийшло. Стружка дуже така сипуча, як пісок. Неприємно на дотик. Таке враження, що все в піску. Так вийшло з другої сторони. Ну, в принципі, все взяло. Залисин немає. Ну, на око там ще навіть є місце на виробітку трохи. Ну, ще одну росточку вже навіть не знаю. В принципі, місця маловато буде, напевно. Хоча стільки, скільки я зняв, то ще на одну росточку, в принципі, могло би піти, бо зношувалися втулки дуже мало, переважно зносився ось цей палець. Палець тут має знос небагато, десь десяточку-дві може. І з цієї сторони десяточку-дві. Ну а це самі розумієте, що для комбайна це вже багато, бо той варіатор вже скаче там на тому пальці, люфтить, тими ременями його кидає. От, і відповідно працює вже не так, як потрібно. Ну що, палець ще зробимо і все. Треба буде його вставити в плиту. Я палець вирізав болгаркою. От, болгарочкою трошки попідрізав. Він був тут приварений. От навколо варений був. І потім на пресі підрізав і на пресі видавив. Видавлював відповідно цим туди. Тобто його звідти так якби вирвало, давив. От, знизу поставив тут підшипник, кольцо з підшипника, щоб не проминулося. І все. І так воно вийшло. І відповідно так він буде тут вставлятися, новий палець. Ще треба буде його під кутом приварити рівно 90 градусів у двох площинах. От, і от такий він має бути. Кухня для справжніх пацанів. Виготовлення макаронів.
Получився такий валік. Посерединці зробив прослаблення, зробив такі різцем швидко канавочки для змазки не до кінця, тобто нема виходу різьби, скажімо так. От, бачите, воно закінчується і тут так само воно закінчується. Все, нема виходу. Зараз приміряємо. Трошки мастила змажу. Приміряємо, що воно тут. Заходить. Ну, зайшло досить плотно, так як і треба було. Там має бути безлюфтова посадка, скажімо так, щоб не болтало тим всім. Воно оборотів не робить там. От воно крутиться. Бачите. Тобто і запихається, і випихається нормально. Скользяща посадка. Отак вийшло. Зараз це все треба буде запресувати сюди. Запресувати і обварити з другої сторони і зловити кути зразу. От, і тоді, можна сказати, робота буде зроблена. От, якось так. Так, поставив на кольцо з підшипника вниз, щоб воно не продавило там щось, не видавило. Натяг в мене тут 5 сотих. І зараз потрібно його запресувати на глибину 163 мм. От я собі тут виставив і зараз буду так контролювати на глибину 163 мм. Отак запресовуємо. Видно? І йдемо до самого низу. Все. Все у нас чітко сіло на ту саму глибину, що було раніше. Навіть і по фасці видно так само. Так що все воно вже чітко. Все воно вже чітко. Блін, той телефон краще той, що був автофокусування мав. Тут поки той фокус додумається. От, що вийшло ззаді. Ззаді вийшло такий п'ятачок, такий як був. От, і його зараз треба буде обварити. Ось це все треба буде приварити так, як було. От, і все у нас буде вже так, як було. Є? Досилаємо до упора і дожимаємо.
Так, квадратик готовий. Можна розбирати. Ось так воно вийшло. Досить чітко. Цанга на 16. І все класно йде. А ще лишилося 5 штучок. Отакі получилися болтики. От. Спеціально для свідків торцової сітки. Можна побачити, що вона тут присутня. Бачите? Отакі болтики вийшли. Ще лишиться їх погартувати. Це є сталь 40Х в мене. Зробив сталі 40Х, мав брусочок, пруточок вірніше. І зроблю ще закалку. Закалку зроблю на масло, потім ще добавлю легкий відпуск. Напевно в духовку поставлю на годинки 1,5-2.